захищали своє право на впевненість в завтрашньому дню. І люди не винуваті. Я жорстко зупиняю завжди тих, хто хоче показати пальцем на людей, які стояли і захищали ці цінності. Тому дуже важливо, і я хочу ще раз це особливо підкреслити, всім нам робити висновки. Зростає якісна дистанція по величезній кількості параметрів між Україною і тим розвинутим світом, який нас оточує. По величезній кількості показників, протяженість життя за ці 20 років, на жаль, в нас впало до рівня одного з самих низьких в Європі, не рахуючи Росію. Росія ще нижче. Ми, на жаль, маємо величезні проблеми, які стосуються платоспроможності. По тим же оцінкам Європейського Союзу за останній період, серед 40 держав Європи Україна займає 39 місце по рівню доходів платоспроможності своїх громадян. За нами залишилася Молдова. Величезні проблеми, які стосуються нашої зовнішньої залежності, конкурентоспроможності економіки. Пане Кінах, так може якраз корінь цих проблем в тому, що не реформована досі система влади? Я якраз хочу це особливо підкреслити. Це повинні розуміти всі, незалежно від політичного кольору, що альтернативи реформам немає. Бо від цього буде залежати наше майбутнє і майбутнє наших дітей і внуків. Але ніколи не можна допускати, тут запитували попереднього пана Андрія, чому не вдалося провести реформи 6-7 років тому назад. А що ви хотіли? Іншого? Коли, наприклад, вищий закон держави Конституцію у 2004 році змінювали під поточну особисту кон'юнктуру. Хаотично, безсистемно, не рахуючи з думкою людей, фахівців. І таким чином зруйнували практично ту систему влади, яка повинна була організовувати ці реформи. До цього додалося ще дуже мерзотне особисте протистояння між прем'єр-міністром і президентом держави на той період, що нанесло нещасний удар, в тому числі по авторитету України в світі, по довірі до нас. Не можна повторювати ці дуже системні помилки. І зараз, уже переходячи до сучасності, я впевнений, що альтернативи реформам немає, але дуже важливо, щоб ніхто ніколи не забував, незалежно від назви уряду, прізвища президента, що в основі реформ мета – покращити життя людей, підвищити ефективність економіки, зміцнити авторитет і місце держави в світі. Це головна мета. І жодна реформа, як би вона не називалася, пенсійна, адміністративно-територіальна, без розуміння цієї мети з боку суспільства і без підтримки з боку суспільства, і відповідного рівня довіри, не буде мати результату. І от якраз над цим зараз треба працювати. Альтернативи цьому немає. І я впевнений, що, як ніколи, Україна має вже дуже серйозний, в тому числі від'ємний досвід за 20 років своєї незалежності, повинна виходити на дуже серйозні стратегічні напрямки свого розвитку. Я завершую цю частину ще тим, що зростають глобальні ризики. Ми бачимо, що відбувається в світі. Які серйозні події відбуваються в Євросоюзі. Саме з цього ми почали сьогоднішню програму. Сьогодні питання кризи фінансової набагато ризиковіше, ніж те, що було у 2008-2009, бо мова йде про державні борги, а це зачіпає мільйони-мільйони людей. Звісно. І в Європі, і в світі. І нам треба робити висновки, і спираючись на пріоритет наших національних інтересів, наші ресурси, робити все, щоб мінімізувати цей негативний зовнішній вплив, і спираючись на волю, інтелект, робити все, щоб жити гідно. Анатолій Матвієнко, народний депутат, фракція блоку «Наша Україна. Анатолій Народна самооборона». Авторитарні режими погано закінчують. І це демонстрація самих новітніх подій, Північна Африка, зараз ситуація в Росії, в Придністров'ї, в Білорусі. Ми стали на шлях авторитаризму в Україні. Я хочу запитати вас, як представника правлячої партії, партії регіонів, скажіть, чи розуміємо ми з усього, що відбувається в світі, що цей шлях веде Україну в нікуди? І що ви вважаєте, сьогодні потрібно робити, щоб ми через авторитаризм до диктатури, а потім і до якихось непередбачених подій в Україні ніколи не дійшли? І відповідь Анатолія Кінаха ми дізнаємося після нетривалої перерви.
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Анатолій Кінах, народний депутат із фракції партії регіонів, і його відповідь на запитання Анатолія Матвієнка. Я думаю, що ми повинні розуміти істини, які, на мій погляд, не вимагають навіть зайвих коментарів. Однозначно, жодна влада, незалежно від її кольору, в тому числі, чи то авторитарна, чи не авторитарна, сама себе удосконалювати не спроможна. Не можна ввечері заснути нещасним, а зранку прокинутися щасливим. І я впевнений, що вихід з ситуації, коли є загроза авторитаризму, коли ми відчуваємо величезний дефіцит довіри громадян до влади, до держави. А може це тому, що довго спимо? В тому числі і тому, що ми втрачаємо час на внутрішні протистояння, ми втрачаємо час на поточну кон'юнктуру, яка дуже далека часто від інтересів наших людей і держави, і світ іде вперед, а дистанція між нами і світом зростає, те, про що я сказав у першій частині. І це дуже серйозні ризики. Тому однозначно виход цієї ситуації тільки в першу чергу через формування всіх інститутів громадянського демократичного суспільства, впливу людей на своє майбутнє, однозначно демократичним шляхом. Дуже часто влада, і повірте, я знаю, про що кажу, бо у мене за плечами 5 урядів, в тому числі прем'єр-міністром, і 5 складів парламентів за ці 20 років. Дуже часто в ті чи інші періоди влада забуває, що влада і відповідальність – це синоніми. Раз ти в владі, ти в першу чергу маєш не тільки владні функції, ти повинен відповідати. А люди повинні мати механізми контролю за діяльністю влади і впливати на ці результати. Влада і держава ніколи не повинні забувати, що вони існують на ті ж податки, які сплачують люди всі студії і за межами. І держава створюється для того, щоб обслуговувати своїх громадян. Оце базові принципи. І я впевнений, що зараз, як ніколи, Україна, ми всі разом повинні розуміти, наскільки це важливо. Ви згадали про Північну Африку. В світі зростають дуже серйозні тенденції. В світі зростають загрози дуже серйозних кризисів. Україна, як ніяка інша держава, дуже залежить від зовнішньої економічної і політичної кон'юнктури. Це знизує всі параметри нашої національної безпеки. 50% валового внутрішнього продукту України формують експортери. Продукція енергоємка, ресурсноємна, з низькою доданою вартістю. І, по суті, люба зміна кон'юнктури в гіршу сторону зразу боляче відчувається всією нашою державою. Для нас має принципове значення розуміти, що в світі існує і буде існувати жорстка конкуренція. І те, що відбувається зараз в тому чи інших державах, це в тому числі частка зовнішніх сценаріїв, частка тої боротьби за життєвий політичний простір, за ресурси, за доступ до енергоресурсів, до питної води, іншого. І Україна, як держава, яка повинна вміти міжнародного співробітництва, свої національні інтереси, повинна формувати таку систему держави і таку владу, яка в ситуації навіть самої запеклої внутрішньої політичної конкуренції ніколи не повинна забувати про загальнонаціональні пріоритети. І яка би не була внутрішня конкуренція, об'єднувати розум, інтелект, ресурси, відповідальність перед людьми, захищати ці інтереси. Чи це переговори з Росією по газу, так, щоб ні в кого не було підстав закидати цій владі авторитаризм? Те, що стосується авторитаризму, я був категорично проти у свій час змін тих хаотичних, безсистемних конституцій зразка 2004 року. В умовах системної кризи, а треба казати правду, зараз у нас системна криза. І криза не тільки економіки. У нас є дуже серйозні проблеми ефективності системи влади. Якості, як кажуть, державного менеджменту, включаючи деякі питання кадрової політики. Можна приймати розумні закони. Системні рішення уряду. Але якщо це не буде спиратися на ефективну систему влади, яка працює на основі пріоритетів, інтересів держави, суспільства, ці закони працювати не будуть. І в умовах кризи повинні бути стержні, навколо кого необхідно об'єднувати все те, що дає нам можливість долати ці проблеми, починаючи з проблеми бідності, знову ж здоров'я наших людей. Але ці стержні, ця вертикаль влади
повинна наповнюватися в першу чергу пріоритетами, а не міточньою навколо ресурсів, чи торгівлею посадовими портфелями, чи спробом пошуку дешевих дивідендів у виборців з точки зору підвищення свого рейтингу. Зрозуміло. Марина Ткаченко. Оцей іспит перед Україною, і я впевнений, що на 21-му році нашої незалежності всім треба зрозуміти, що перемагає в цьому світі, він дуже жорсткий, тільки сконсолідовані держави, тільки ті держави, які мають свою стратегію розвитку і наповнюють цю стратегію всім тим, що є в державі, починаючи з ресурсів, кадрів, вміння захищати свої інтереси Марина по всьому Ткаченко. Периметру. Інших сценаріїв Марина просто Ткаченко. Не буває. Тут коллега-эксперт Романенко употребил метафору про магию. Здесь ленточки, здесь палаточки, тут паркан, и вот и революция, да? Очень рабочая метафора, тут можно продолжить в этой логике, да? Вот есть кресло, вот есть портфели, вот есть номенклатура, вот есть иерархия. Вот заняли люди все эти места, вот вроде бы и власть, да? И что-то не так. Это вопрос не только к вам и к нынешней власти, это вопрос к предыдущей власти. Это, в принципе, к подходу, да? Так. Вот, с одной стороны. Вот произносим слово «реформы», ну, как бы в качестве заклинания. Вот произносим мы их, произносим, а они не осуществляются. Вот, вот скажите, пожалуйста, речь все-таки идет о реформе власти в теме программы. Вот этот идеальный, искомый образ того формата власти, к которому надо пройти через реформу, ну, как через шаг развития, да, чтобы туда прийти, он все-таки существует, вы его можете предъявить каким-то образом? Ну, я дозволю себе цитату відомого політика, державного діяча, він відомий всьому світу, Черчилля, який, ви знаєте, сказав, що демократія – це, наверное, саме погане, що створило людство, але кращого немає. І коли ми ставимо за мету формувати ефективну владу, державу, а це, знову ж, в першу чергу, повинно йти по пріоритетам розвитку суспільства, то однозначно ми повинні розуміти, що це залежить в першу чергу від того, наскільки в суспільстві панують ті демократичні цінності, кращі яких суспільство і в цілому цивілізація людська ще не створила, такі, які діють в всіх країнах, і Україна тут не винятна. Наскільки ж вони панують в українському суспільстві? На жаль, вони ще дуже недосконалі. І я впевнений, що зараз, крім іншого, з точки зору ефективної влади, і влада в першу чергу це повинна розуміти, я не виняток і поділяю цю відповідальність, що, наприклад, такі принципи, такі поняття, як ефективна конкурентоспроможна сучасна економіка і демократичні цінності – це нерозривно зв'язані поняття. Бо там, де немає високого рівня захисту прав людини, прав власника, там, де немає умов рівноправної конкуренції, не буде розвитку, не буде інвестицій. І навпаки. І зараз, я впевнений, для України необхідно не тільки шукати шлях реалізації життєво важливих для нас реформ, а необхідні і ментальні зміни. І в першу чергу владі, з точки зору відповідальності перед людьми. І якщо ми не будемо одноразово, одночасно, а бажано випереджаючими темпами формувати ці загальносвітові цінності, демократії, права і можливості людей через чесні, прозорі вибори формувати своє майбутнє, в нас не буде ні ефективної економіки, ні гідного життя. Це нерозривно пов'язані речі. І я впевнений, що в нас іншого шляху просто не існує. Його треба пройти, концентруючи нашу волю, розум і наші ресурси. Дякую Анатолію Кінуху, народному депутату з фракції партії регіонів і президенту Українського союзу промисловців і підприємців. І довкола України відбуваються вибори у тих територіях і країнах, що прилягають до неї. І вчора у Придністровській Молдавській Республіці відбувся перший тур президентських виборів. До другого пройшли колишні і нинішні голови парламенту, а нинішній президент Ігор Смірнов вибув з перегонів і закликає тепер Центральну виборчу комісію не визнавати результати. Я запрошую до центрального мікрофона Наталію Вітренко, лідера прогресивно-соціалістичної партії України. Пані Вітренко, ви добре знайомі з ситуацією у Придністрові, і за вашою оцінкою там провокують переворот, штовхаючи Придністров'я до Молдови, а потім до Румунії і НАТО. Але є експерти, які твердять, що цю територію намагається поставити під повний контроль Росія.
Які загрози Україні створює таке протистояння на нашому кордоні?